Друзі, вітаю на сешені. Ми з вами вже за велику кількість наших випусків говорили про ігрову індустрію та різні професії. Але на вас чекає сьогодні дуже особливий випуск, тому що у нас людина, яка стоїть над усіма професіями і в той же час, в принципі, виконує всі ті ж обов'язки. Тож, давайте поговоримо сьогодні про, як це вірно сказати? Продюсерів ігрової індустрії. До нас завітав Назар, який розповість про свій досвід, свій шлях та проекти, над якими працював. Назар, вітаю тебе, дуже дякую, що долучився. Давай узагальнено поговоримо, що це за професія. Продюсер – це людина, яка робить так, щоб ігри в принципі з'являлися на світ. Їх створюють художники, програмісти, а продюсер – це як клей для цих всіх елементів. Себто ми слідкуємо, щоб все було вчасно, все було достатньої якості, щоб воно було згідно документації, щоб воно було оптимізоване, звісно, для того, щоб гра не тільки була гарна, а ще й нормально йшла на різних тачках. Ну і для того, щоб все релізувалось вчасно. Це найголовніше. Окей, а які навички потрібні, які знання? Наприклад, коли ми спілкувалися з ігровим дизайнером, левел-дизайнером, гейм-дизайнером, він казав, що гра починається саме з його професії, розширюється, формується, надаються якісь дані до команди, яка працює над цим проєктом. Що в тебе? Комунікація, комерція, що? Насправді, це таке прикольне питання, тому що кожен скаже, що з нього починається, але тим не менше, починається гра взагалі з бюджетування і планування. В першу чергу. Тому що геймдизайн – це ідея. Це коли ми створюємо там якийсь піч для того, щоб отримувати якесь бюджетування. Але без перспективного бюджетування ви ніяк гру не зробите. Безкоштовно це дуже важко, або це малою командою. Тому геймдизайнеру потрібен якраз продюсер для того, щоб він створив всю документацію, яка стосується саме виробничих процесів. Знову ж таки, зв'язав один відділ з іншим. Якщо ми говоримо про навички продюсера, в першу чергу, щоб ним стати, треба володіти англійською вільно. На щастя, або на жаль, але індустрія має певний стандарт мови, і без англійської мови війти в це практично неможливо. Можна дійсно бути геймдизайнером без англійської, можна бути художником, але точно не продюсером. А далі все насправді про цінності і про софт-скіли. Мало із хард-скілів я можу назвати, що потрібно продюсеру саме. Треба бути організованим, треба вміти спланувати роботу, треба бути дуже емпатичним, тому що дуже багато в процесі виробництва може статися негараздів, скажімо так. І для цього треба мати і витримку, треба мати емпатію до своєї команди, для того, щоб навіть в найкритичніші моменти не тільки підтримати там морально, скажімо так, а ще й продуктивно підтримати, я це називаю. Тобто зробити так, щоб команда все одно зібралася, все одно там виконала певну частину роботи, яку потрібно. А технічні якісь моменти знання, елементарного програмування, 3D, кодінгу, я не знаю, щоб розуміти, чи правильно щось робиться, чи ви орієнтуєтеся якось по іншим аспектам готового там продукту, візуальним аспектам? Бажано розуміти, як створюється гра сама по собі. Але, знову ж таки, якщо людина дуже цікавиться ігровою індустрією, вона це і так, в принципі, знає. Важливо розуміти процес саме виробничий тої частини віреного штату, який в тебе є. Тобто, якщо в тебе художники, ти повинен розуміти, в яких програмах вони працюють, в яких форматах вони працюють, що вони видають, яка була якість, наприклад, вимагалася в документації, наприклад. Потрібно розуміти, з якими рушіями ми зараз працюємо. Потрібно розуміти їх версії. Не на рівні саме програмування і роботи в них. Потрібно розуміти, якщо тобі видають документацію, що саме в ній написано. Головний взагалі скіл продюсера – це вміти розібратися. От це наче просто звучить, але насправді це не просто. Це не просто. Треба вміти завжди в всьому розібратися. Інколи бувають ситуації, наприклад, коли ми працюємо з проприєтарними двигунами. Тобто не всі ігри побудовані на Unreal або Unity. Є свої двигуни у компанії, наприклад, Decima там у Horizon Forbidden West або у Death Stranding. Це проприєтарний двигун, він унікальний тільки для двох продуктів. І коли вам видається цей двигун для тестування модельок в ньому, наприклад, або там частин оточення, ну і так далі. Треба розуміти,
що це таке, як з ним працювати. Треба вміти поставити правильні запитання. Знову ж таки, запитання будуть у арт-директора, запитання будуть у геймдизайнера, запитання будуть у програміста, можливо. Запитання точно будуть у художника. І ці всі запитання треба закумулювати, їх треба правильно оформити, для того, щоб отримати правильні відповіді. Треба знайти коннект з командою, яка саме працювала над цим двигуном. Потрібно донести цю інформацію до команди в потрібному об'ємі, в потрібен час. Ну, тобто, отакі от речі. Мені здається, тут не те, що одна людина не справиться з цим, там потрібна ціла команда помічників, продюсера, які мають допомагати з цим робити. Скажи, будь ласка, скільки ти вже працюєш за цією професією, як все почалося в тебе і в якій студії ти працюєш? Я працюю у студії Волмі. Вона є частиною студії Virtuos. Це найбільший зовнішній партнер AAA студій в світі. Ми разом вже доволі давно. Я особисто працюю 3,5 роки десь приблизно. Починав я з проджект-менеджера в студії Волмі, зараз, власне, продакшн-директор. Про мій шлях, він дуже дивний, тому що я лікар за фахом. І я доволі довго працював в відомому рітейлері українському, дуже довго. Але я мріяв з дитинства потрапити саме в ігрову індустрію. Питання було в тому, що я думав, ну там з дитинства, я впевнений, і ти так думав, що це для якихось суперлюдей. Це для обраних. Ну, я так думав, що я не ця думав. індустрія... Я навіть себе не бачив в цьому напрямку. Я теж не бачив. Я мріяв, але не бачив. Я думав, що це неможливо, що це треба бути якимось супер незрозуміло ким. Але ковід, все змінив ковід. Я просто в ковід якось всі ми засумували. Думали, що тоді сумні часи. Я в ковід засумував і вирішив, що потрібно йти до мрії. Тому змінив професію і дуже щасливий, що я це зробив. І дуже кардинально. Лікар і ігрова індустрія. Ну, знову ж таки, лікар – це, в мене вся сім'я лікарі. Я просто пішов лікарем, як і всі. Я не сильно задумувався над вибором, по-перше. По-друге, на жаль, в Україні немає, вроді вже є, але тоді точно не було ніякої, фаху ігрового. Просто неможливо було вивчитись на продюсера, на проджект-менеджера, бо ти підеш в управління персоналом, але навіть звучить це якось уже дивно, в управління персоналом і геймдев. Окей, якщо немає якогось там фахового навчання, а як саме ти влаштувався на цю роботу? Привіт, я працював лікарем, хочу робити ігри? Ні. Я між тим, я ж кажу, працював дуже довго в рітейлі, і я керував одним проєктом освітнім доволі довго. Тобто я керував проєктом. Тобто досвід керування проєктом, як проджект-менеджер, це було вже достатньо для того, щоб влаштуватися на роботу? Так, по-друге, по-перше, навіть не досвід керування проєктом, у мене вільна англійська, fluent. Тому я можу вільно спілкуватися. Це, напевно, один із найважливіших аспектів, коли ти можеш нормально пояснити, що ти бажаєш від клієнта і він від тебе. Третє, я дуже багато в що пограв в житті. Я обожнюю відеоігри всіми своїми фібрами тіла. Тому я з дитинства, я не можна так сказати, що по 8 годин сидів. Ні, я просто грав в дуже різні ігри, але не багато. Тобто і інді, і, наприклад, зараз, не зараз, а останні 10 років популярно грати в консолі більше. А я з дитинства граю на консолях. Я зараз в Зельду не граю, бо я грав в неї ще в дитинстві, і з мене всі хлопчики сміялися. Знаєш, коли пацани збираються в комп-клубі грати в КС, а ти не вмієш на мишці грати в КС, просто не знаєш, як це. Зате ти граєш в Final Fantasy 7, і ти їм розказуєш, приходиш, кажеш, мені б твої проблеми. Тоді це бо я здавалося ходив в ці ігрові проблемними. клуби грати КС, але я не вмів все рівно грати мишкою в КС. Краще б я в Зельду пограв. Добре, дивись, а от цей момент надивленості, те, що ти грав в свій час дуже багато ігор, це якось тобі допомагає в професії? Дуже. Ти можеш говорити референсами. Ти можеш згадувати різні стилі, які відносяться до сучасних стилей. Знову ж таки, ти можеш наводити приклади для клієнтів деталізацій, наприклад, які ти бачив. Умовно. Тобі Diablo 2 Resurrected, знову ж таки, класний приклад. Є деревця якісь. Є дерево, якого умовно не існує.
Ти мало того, що ресерчиш дерева, ти можеш сказати, з якої гри ти бачив яке дерево, для того, щоб уточнити саме, що від тебе бажають і як це ліпше імплементувати. І також це круто працює з командою. Тут з тобою погоджуюсь. Наприклад, дуже зручно пояснити, що потребується зробити. Скажи, будь ласка, над якими проектами ти працював? От якраз тільки що згадував Diablo 2 Resurrected працював, Sniper Ghost Contracts 2 працював, Marvel Snap працював, неймовірний проект був і є до сих пір. Так, Dawn of Monsters. Нещодавно, до речі, вийшла в Стімі Gord, дуже крутий горор від польської студії. Так, що ще? Наприклад, Crime Boss Rock City нещодавно виходив також на PlayStation з Матсом Мікельсеном. Там дуже прикольна гра, вона в стилі Payday виконана. Насправді багато проєктів, просто так от згадувати довго можна. Це основні такі, що я от прям підхайлайтити можу. І дуже багато, на жаль, поки що, на жаль, під NDA не можу. Ні, ну це таке діло. Компанія, в якій ти працюєш, вона більше працює аутсорсингом. Так. Скажи, будь ласка, які є проблеми працювати над продуктом іншої студії, ніж працювати над своїм? Чи є в тебе такий досвід або погляд на цю ситуацію? Ну, я, напевно, не скоро або ніколи не піду в продукт, наприклад. Мені подобається працювати над різними проектами. Це насправді певний драйв. Складнощі в тому лише, що він не твій, і ти багато речей мусиш позгоджувати дуже. Але з іншого боку, ігри стають такими різноманітними всередині себе, тому що над ними працюють різні люди і команди. Ти можеш завжди запропонувати якісь рішення по продукту, який тобі не належить, і його можуть дійсно імплементувати. Це стосується стилю, технічного підходу, там, концептування, наприклад, і так далі. Тому, знову ж таки, ми як продюсери, от моя команда продюсерів, ми працюємо понад 30 проєктів одразу. І так, дійсно, це правда. І ми працюємо з різними клієнтами з різних точок світу над абсолютно різними продуктами. Це може бути від мобільної гри до AAA. І це постійно змінюється. Тобто ти як продюсер дуже заводишся на те, що в тебе сьогодні ти там Diablo, завтра в тебе якийсь шутер там від першого обличчя, далі в тебе стратегія, далі в тебе мобільна стилізація і так далі, і так далі. Але складнощі, клієнти, це нормально. Напевно, в будь-якій індустрії кожен скаже, що складнощі – це завжди клієнти. Клієнти та комунікація. І ігри – це ж на межі IT і мистецтва. І мені арт-директор чудову фразу сказав колись. Він якось ми там з ним сперечались за оцінку, певно. І він каже: "Ти бачив Монолізу?" Я кажу: "Бачив". Він каже: "Думаєш, у художника був час, за який йому треба було це намалювати?" Ні, ігри – це мистецтво. Тому їх дуже важко упакувати в часові рамки. Тому ми часто чуємо про якісь переноси. Це не пов'язано там з некомпетентністю, скоріше. Це пов'язано з тим, що часто змінюються ідеї по ходу, часто змінюється підхід. Наприклад, от цікаві є кейси, коли приходить там команда аутсорсу, робить певний шматочок гри, і він виглядає або ліпше, або інакше, або прикольніше, ніж решта частини гри. І коли арт-директор цієї гри сидить і думає, а може мені зробити, як вони зробили решту. І інколи це дійсно трапляється, інколи проекти через це кенселяться, там, переносяться і так далі. Складнощів дуже багато. Якщо в нюанси вдаватися, основне – це, звісно, ризики. Пов'язані, ще вони пов'язані також з виробництвом в Україні там через блекаути. Наприклад, минулою зимою ми страждали дуже сильно, але все було чітко. Дивись, стосовно того, щоб ввести своє бачення, яке може відрізнятися від поглядів серії. Я дуже багато бачив, коли саме гру або студію кенсели за це, що там вона не відповідає канонічності, або додали щось нове, але воно дуже сильно відрізняється від там стандартного сприйняття там цієї серії гри. З однієї сторони, я розумію, за що ти кажеш, що треба додавати щось нове, щоб постійно давати цікавинку в проєкту, щоб вона не була однотипна, схожа на свій попередній тайтл і не приїдалася гравцю. Але
ця межа доволі складна для мене, для розуміння. От за свій досвід з проектами, які ви працювали, де ви теоретично могли додати щось свіже, щось нове. Чи були такі моменти, що більшість ваших пропозицій на релізі були факапами? Та напевно ні, я такого не згадаю. От щоб прям факапами. Не можна запропонувати нову ігрову механіку, там готовий продукт. Ми таким дійсно не займаємось. Це скоріше артові рішення, це скоріше там якісь локальні технічні рішення, умовно. Ну тобто, якщо ти бачиш персонажа, концепт, ти його робиш по концепту, і потім а не додам я йому там кулон, наприклад, або ще щось, бо це буде художньо правильно зробити, а цього на концепті не було, то бо ми просто пропонуємо це клей. І ми завжди пропонуємо, ми не імплементовуємо одразу. Тобто ми йдемо з комунікацією, кажемо, слухайте, а ми от хочемо вам запропонувати зробити ось так. Як вам ця ідея? Зазвичай кажуть, давайте спробуємо. Ігрова індустрія вся побудована на експериментах. Завжди кенселили за щось нове, але також і обожнювали за щось нове. Щічки в Horizon. Ну так, щічки в Horizon, наприклад. Але знову ж таки, от класний приклад – це Тор із God of War. Його захейтили, за те, що він такий, Хоча повний. він канонічний по відношенню до міфології. Це правильно, тому що звикли до Тора із, наприклад, Marvel Universe Це там більш якогось. попсовий вигляд. Це правда, але ж кенселили. От в чому прикол. А коли ти художньо референсами накидуєш найсильніших людей світу, і вони всі такої комплекції, Такої статури. так, ти розумієш, що насправді герой став тим, яким він потрібен був бути. Що Зевс, він от такий, як треба, а Одін такий, як треба, а Тор, він саме тут і зараз такий, як потрібно. Це багато ігор стосується, але знову ж таки всім неможливо сподобатися. Це так не буває, на жаль. Є чудові проекти, які намагалися кенселити через якісь елементи, які на етапі ігри ти вже й не замітиш. Але на етапі верхньорівневому, коли ти дивишся трейлер, це дуже здається чимось дивним. Тому тут головне пограти, пройти, зануритись і зрозуміти філософію самого продукту. Тому ні, таких рішень ми не приймали ніколи. Ти кажеш, що ви одночасно працюєте над 30 проєктами. Десь так. У мене просто питання, як зараз ситуація на ринку або по замовленням під час саме війни? Тому що, я розумію, блекаути – це теж момент, який негативно впливає на виробництво, також момент карантину теж впливав на це. А от як зараз? Є ризик для студій співпрацювати з українцями? Є, звісно, він є. І ми це враховуємо. Але знову ж таки, це вже тут включається суперпродюсер, який готує документацію по роботі з ризиками. Я тебе зрозумів. Це важливий дуже документ. Він працює так, що, звісно, обиратиме в кінці студія, тобто вона вирішуватиме, чи ці ризики їй підходять, чи не підходять. Але ми, як професіонали своєї справи, ми готуємо документацію, в якій зазначено, що може статися, як ми на це будемо реагувати, і чому процес виробництва ні в якому разі не постраждає, і всі ризики будуть змітиговані. Угу. Тепер трошки хоча б орієнтуюся в цьому. Бо мені здавалося, що це доволі критичний момент, і от з ким ми спілкувалися з іншими гостями, вони зазначають, що так, дуже багато цих факторів впливають на те, що зменшується кількість запитів, кількість моментів по роботі. І от ти кажеш 30 проєктів, такі, ого, це як? Тут кажуть, ні, менше стало, а тут кажуть, ні, начебто більше. Але це більше стало чи менше стало, до речі? 30 одночасно. Мені важко дуже відповідати на це запитання уособлено саме про Україну, тому що в мене в компанії більше, десятка, дюжина точно є студій по всьому світу. І ми дуже кооперуємося в виробництві. Тому я не можу сказати, що конкретно до України вимога. Тут скоріше, якщо саме приходить замовлення саме до нас, то ми завжди підготуємо цю документацію, ми її підготуємо навіть якщо кооперуємося. Але ми не є абсолютно, я би сказав, самостійним юнітом. Тому якось так. Стосовно саме виробництва та спрощення або прискорення процесу виробництва. Ми цю тему постійно підіймаємо, і питання, які задаються, це стосовно вплетення штучного інтелекту у виробництво ігор. Чи з твого досвіду
ігровій індустрії вже користуються цим інструментом, як там, наприклад, рушієм своїм. Тобто, яка позиція до цього інструменту в тебе? Ним користуються, але ніколи не користуються в фінальних продуктах або фінальних артах. Це заборонено. Є про це документи. Вони це засвідчують. Це є Заборонено саме як статутом студії самої, чи це якісь студіями. Студіями. Студіями це тому, що це дійсно виходить уже там. Знову ж таки, я не спеціаліст саме в лігалі, але це більше вже залазить на правові поля. Користуються, по-перше, давайте от я так про ЩІ скажу. ЩІ – це, на мою думку, суб'єктивну, це Roblox для дорослих. Чому? Тому що зараз дуже багато дітей створюють ігри в Роблоксі. Вони створюють їх по якимось... Вони не вміють концептувати, вони не вміють написати сценарій, їм дизайн-документацію. Вони просто творять. Вони творять все, що бачать, вони повторюють. Чому я сказав, що ЩІ – це Roblox для дорослих? Тому що якщо ти завтра захочеш зробити гру, і ти захочеш дійсно отримати на неї фінансування, тебе навряд буде там, не знаю, навряд буде там $100 тисяч в кишені просто взяти там за концептування, за документацію, там за якийсь білд перший. Тобі треба буде зробити якісь концепти. І ти, скоріш за все, спробуєш їх згенерувати. Це круто для новачків. Це круто для того, щоб зайти кудись. Також ЩІ прикольно використовувати, наприклад, для референсів. Це теж дуже, така історія приємна, тому що професіонали витрачали багато часу на пошук референсів. Дуже багато. Інколи це могли бути і дні. Тобто, якщо тобі потрібен, кімната з певним кольором підлоги для того, щоб зробити в ній певну розстановку об'єктів і ще щось, і тобі потрібно на цю кімнату глянути, ти сидів і просто обшуковував інтернет або концептував. Зараз простіше надихнутися якимись фотореалістичними такими референсами, але стилізація точно категорично ні. Стилізація усюди унікальна. Тобто як готовий продукт? Ні. Щоб він повністю був сформований. Ні, ні в якому це просто разі. як референси і там якась Так. чорнові матеріали, на які ви можете опиратися в пошуках якихось ідей. Я розумію. Але як тобі здається, чи в перспективі просто так подумати, спрогнозувати, чи буде штучний інтелект дуже сильно вкорінюватися саме в процес розробки ігор? Як, наприклад, самостійний внутрішній продукт, який може генерувати умовну промальовку якихось іконочок, але вже для готового релізу, не як чорновий. Для спрощення саме якихось дрібних моментів. Він вже вкорінився. Він вже є. Але ж просто є. ще не з артом. Наприклад, є актор, я забув, як його звати, який, на жаль, він помер, але за нього треба було доозвучити гру. Цю озвучкою займався ЩІ якраз. Є речі, в яких він дуже-дуже допоможе. З приводу майбутнього, я думаю, що вкоріниться, але ігри все одно робитимуть люди, так чи інакше. Він сам навряд, мені здається, на тому рівні розвитку, на якому він зараз знаходиться, може створити якийсь готовий продукт. Все залежить дуже сильно від лігал регулювання. Взагалі в геймінг-індустрії, відеогеймінг-індустрії дуже багато залежить від юристів, неймовірно. Тому я такий, що як юристи скажуть, отак ми ЩІ і використаємо. Наразі це класний інструмент, не більше, не менше. Друзі, якщо ви думаєте, що продюсер може бути тільки ігровий, в мене теж є продюсер і є головний інвестор цього нашого шоу. Це мій магазин Даріус. Тож, якщо буде цікаво, приходьте до нашого сайту фізичної точки в місті Києві та підтримуйте нашого інвестора, який вкладе гроші в мене. В принципі, поверхнево ми з тобою зазначили, які проблеми часто бувають в цій професії. Але от для новачків або людей, які розглядають цей напрямок професії, ти зазначив, що там знання англійської мови must have, комунікація або знання, як формувати команду, надавати якийсь фідбек клієнту. Тобто така умовна прокладка, перепрошую за це слово, між клієнтом та вже командою. Які самі найчастіші проблеми ти знаєш, коли спілкувався з колегами, які так само могли працювати на цій посаді, які трапляються напевно, незнання якихось технічних баз або відсутність якихось навичок. От що саме головне
ще можна зазначити? Невміння працювати з ризиками. Дуже Працювати така. з ризиками – це як? Поясню. На етапі підготовки проєктної документації потрібно створити матрицю ризиків. Потрібно їх оцінити, потрібно виписати все, що може статися на проєкті. Потрібно пропрацювати мітигацію, тобто реагування на ці ризики. Воно є ціла класифікація там, реагувань на ризики. Ну, це якраз і є хардскіли продюсера, він мусить цим оперувати. І правильно побудувати графік виробництва так, щоб він був недовгий для клієнта. Ну, тобто, щоб ми могли опрацьовувати максимально багато роботи в максимально ужатий час. Але при цьому, щоб цей графік дійсно, ну, щоб все йшло по графіку. Тому що якщо ти погано пропрацюєш ризики, ти ніколи в графік не попадеш, завжди сроки будуть повсти. Але є ж поняття форс-мажорів. Їх теж всіх там, продумати, що може теоретично трапитися, нереально. Так, це потрібно робити. Ну, так чи інакше, це потрібно робити. Ми можемо там завжди пограти в гру, де там, ти назвеш форс-мажор, я скажу, чому це не форс-мажор. Окей, давай пограємо в цю гру. До прикладу, що може так сильно впливати? Давай зробимо таким чином. Блекаут, немає зв'язку, немає інтернету. Що з цим робити? Треба до цього підготуватися. Яким чином? Екофлоу закупити команді. Якщо людина знаходиться в максимально критичному регіоні, релокейт. Далі, це замість комп'ютера закупити людині ноутбук, наприклад, який може пропрацювати хоча б там 6 годин на батареї. Також це інтернет, старлінки, там мобільні оці от флешки з інтернетом. Якщо потрібно, людину ліпше релокувати дійсно в офіс, якщо це небезпечно. Ну, або небезпечно для виробництва критично. Також потрібно додати додаткових людей на проєкт, тобто їх навчити, але на проєкті вони не будуть працювати, вони будуть як бекап. Якщо ти не можеш виконати асет вчасно, потрібно передати роботу і підготувати передачу проєктної документації до іншої людини, яка тебе підстрахує, зробить твій асет, а потім навпаки. Окей, а тепер питання, це просто на папері, чи реально, коли берете проект, ви кажете, що може бути такі форс-мажорі, у нас є такі от рішення, і ви це все вже підготуєте до того, як працюєте? І як це впливає на бюджет? Я звертаюся до тебе, хочу зробити мобільну ігрушку. Ти такий, окей, у нас блекаут, у нас війна, бюджет ми збільшимо, тому що треба то. Взагалі, класна є і моя особиста фраза, і це повинна бути одне із татуювань продюсера, все, що не на папері, не існує взагалі. Тому це правда, бо це робота з великими дуже сутностями самими. З приводу проєкту, якщо це хвилює клієнта, ми хоч білборд з цим створимо. Тобто це папір, це імейл, це там дзвінок, все що завгодно. Наша основна мета і ціль робити, як і всіх, напевно, робити клієнтів наших щасливими і робити так, щоб ігри релізалися. І все, що для цього потрібно зробити, ми зробимо. Зрозумів. Скажи, будь ласка, із планування мрій, над яким проєктом або серії ігор, або там, умовно, студіями ти хотів би попрацювати? Я би мріяв на даний момент, напевно, працювати колись із Remedy. Я дуже старий фанат цієї студії, ще там з часів першого Макса Пейна. Обов'язково колись, сподіваюсь, попрацюємо. Посередньо, напевно, ще з Naughty Dog було б прикольно попрацювати. Це неймовірно досвідчені, круті люди. Хотілося б знову попрацювати з Blizzard, але, наприклад, над Overwatch'ом якимось. Він дуже... я обожнюю стилізацію Overwatch'а. А взагалі немає таких якихось думок з цього приводу конкретних. Я поясню чому. Бо інколи до тебе потрапляє в руки інді-проект, доволі низькобюджетний, але від дизайн-ідеї, якого ти неймовірно кайфуєш. І ти ніколи б не дізнався про нього, ніколи б його не побачив, але от він перед тобою. Один із таких проєктів, якраз як Горд розповідав, це від польського розробника, дуже прикольний хорор з неймовірно прикольною ігровою механікою. І дуже детальним пропрацюванням оточення та персонажів. Він неймовірний. Я ніколи про нього б не почув, не побачив, поки нам він, власне, в виробництво не зайшов.
прийшов. Ну, стидоба. Я полюбляю горор-ігри, але я за неї не чув, що саме головне. Ну, от в тому той прикол, що і я не чув би ніколи, якби не попрацював. Таких маленьких проєктів, їх дуже багато. А, ще хотів би дуже попрацювати над піксель-артовим якимось 2D-платформером. Не знаю, просто ще з дитинства Привіт, обожнюю. Зельда. Мені, ну, типу, щось Katana Zero якоїсь, або там Hotline Miami, чогось от такого, прям, або Mother Russia Blitz, от щось в такому дусі. Я такі ігри дуже обожнюю, але ніколи взагалі над піксель-артом, ну, досвіду саме ігри з піксель-артом не мав. От Marvel Snap єдиний був і все. Але, слухай, це цікаво, наскільки це напрямок зараз популярний, саме піксель-арт. Його неймовірно важко робити. Він, ну, далеко не кожен художник зможе зробити піксель-арт. Піксель-арт художників в Україні досвідчених можна, от, ну, десяток, я думаю, не більше. А попит на це є? Та є, звісно. Зараз попит на все є, насправді. Ну, тобто, коли ми, от пам'ятаєте, Вальгейм виходив. Хіба був попит на ігри, які отак виглядають? Наче не було. Але ж мільйони гравців пограли в Вальгейм. Незрозуміло, на що є попит точно. Є документація, на якій написано, на що є попит. І цим займаються AAA-студії, у яких мільярдні бюджети. А є щось, про що ми не знаємо. І от якраз на це теж є попит. Наприклад, Among Us, до речі. Він існував, нікого не чіпав, ніхто в нього не грав, тут бум, і все. Ну так, це такий доволі феномен вийшов, тому що до цього якось він низько прийшов. Скажи, будь ласка, в процесі роботи, які смішні моменти ти можеш пригадати? Я з одним навіть футболку вдягнув. В мене тут Так. от написано. Це фідбек мого одного із арт-директорів. Я зараз будь ласка, спробую повернутися? повернутися. От, можете насолодитися. Це один із них. Це ми закрили проект, і ми якраз зробили собі мерч з тим чудовим фідбеком. Взагалі, був дуже-дуже смішний кейс в мене з одним із художників, з яким я працюю. Наприклад, у нас клієнт видав фідбек, і є така стала фраза, може, типу, слона в кімнаті я і не побачив. Ми робили кімнату в Unreal Engine. Частина фідбеку, де було написано, а я слона в кімнаті і не побачив, там, виправте пляму на стіні. Ну і художник щось сидить, думає, а я біля нього сижу і щось ввечері кажу, друже, ти в роботу здавати будеш сьогодні? Він каже, я слона шукав, от п'ятно в віді слона, я його замазав. Ну, те, що ми кричали з цього, то мало сказано, це було такий локальний момент. Ще дуже прикольно, коли починається дуже важлива дискусія між там геймдизайнером, арт-директором і технічним директором. Це це тарантінівські діалоги, я їх називаю. Тому що це, якщо уявити це якоюсь сценою, то це сидять три ковбоя, отак от з револьверами один на одного, виставленими на стіл. Насправді просто багато НДАшних штук, я не можу сказати, бо воно по наявним проектам. Але фану дуже багато в роботі. Ну, без нього неможливо, бо роботи дуже багато. Приходиться знаходити завжди у чомусь позитив. Ну, слухай, це, знаєш, локальні моменти, коли іноді люди, які не дотожні до цієї індустрії, не зрозуміють. Але я думаю, що в якийсь момент десь один ігровий дизайнер зараз ридає в кутку і згадуючи свій досвід. З якими саме складними іграми ти працював? Складними в плані, що це було пекло виробництва. Можливо, це був дуже складний клієнт-замовник, проблема комунікації, або сама студія по собі специфічна, або продукт. Я от все хотів сказати, що для продюсера складнощів не існує, це все можливості і робочі моменти. Ну це ми для їх так глядача ти називаємо. кажеш, а давай так от реально. Blizzard Diablo, це було найскладніше, здається. В чому суть? А, ще є один. Blizzard Diablo вимоги неймовірно високі. Я ж кажу, що в процесі самого виробництва, наприклад, рослин, їх полігонаж міг зашкалювати там за десятки мільйонів. І дуже-дуже важко взагалі працювати з клієнтом, який має уже там дуже довгу історію співпраці з різними аутсорсами, має певні вироблені процедури, які
вони важкі. Тобто, наприклад, ти не можеш заделіверити якусь роботу невчасно. Це просто виключено. Що б не сталося, мусить бути вчасно, мусить бути там належної якості. До кожної фідбек треба розібрати з командою дуже чітко, пропрацювати його план і його оцінити також з точки зору часових витрат. Треба також це клієнт з Сполучених Штатів, тому ти повинен ще попасти в таймзону з ним, коли ти можеш з ним покомунікувати. Ці всі оці от маленькі елементи, ну і плюс сам продукт, він неймовірно важливий для індустрії. Ти це розумієш, тому ти потрібен показати найвищий рівень майстерності. Тому, да, клієнт був дуже важкий. Другий це Shutterline. Це шутер від першого обличчя. Прикольний, до речі, він фрі-ту-плейний і він український. Так от, з ним було важко працювати, бо ми робили цілий рівень, і нам дуже-дуже потрібно було я би сказав, невеликий строк підготувати величезний геймплейний кусок. І це було просто з точки зору виробничих процесів важко. Але знову ж таки, завдяки команді художників, левел-артистів, ми, здається, справилися круто. До речі, цей рівень от релізнувся, в нього прям пограти можна. О, це дуже цікаво. А дивись, якщо порівняти великі студії, з якими ви співпрацювали, і інді-студію, чи є якась різниця, з ким простіше, комфортніше працювати, може не такі великі вимоги. От для порівняння, знаєш, як кажуть, що, наприклад, великі вже там гіганти, корпорації видавлюють, вичавлюють тебе як лимон і хочуть за короткий час і за менші гроші зробити конфетку. А інді такі, знаєш, вже свій в доску хлопець підходить, слухає, ну давай зробимо це, скільки треба часу, півроку, окей. Насправді, вони просто дуже різний підхід. Якщо ми в чому плюс працювати з AAA-студією? В неї на кожну пилючку є своя документація. Ти не придумуєш ніколи велосипед, в тебе є чіткий супер-талмуд. Інколи, наприклад, є одна гра, над якою ми працювали, там є документація по лисині героя на 80 сторінок. Чи 40, щось таке. Дійсно, є такі штуки, де вам видають дуже-дуже багато уточнень, і у вас майже немає запитань по виробництву. Це круто, але і вимоги набагато більше. А з інді там документації практично нема, що художникам і арт-директорам і штату взагалі не подобається, тому що ти повинен не тільки за певний час і дуже обмежений бюджет, бо це ж інді, виконати свою роботу, а ще й по ходу розібратися з тим, що ти взагалі виконуєш і як це має бути. Але тут якраз і вступає прикол з творчістю, бо інді-студії набагато простіше, інді-клієнту набагато простіше запропонувати свій підхід. Набагато прикольніше зробити так, як ти бачиш, плюс в поєднанні з його віженом і концептом. З інді-студією ти можеш зателефонуватися швидше і запланувати цей дзвінок для уточнень набагато оптимальніше це буде. Тобто ти можеш побудувати свій певний пайплайн виробництва, який буде для вас обох дуже комфортним. З AAA-студією ти скоріше робиш так, як зручно саме клієнту. І не завжди це насправді зручно. Тому дуже-дуже різний підхід. І інді-студії теж насправді різними бувають. Тому що є студії дійсно, які такі, а давайте цей персонаж зробіть реально, як ви бачите. Ми далі пофідбечимо, попрацюємо з вами. А є інді-студії, наприклад, які роблять, на нашу думку, назвемо її експертною, ми так вважаємо, роблять не дуже гарні рішення, ми пропонуємо, вони такі, ні, це рішення топ. Потім релізиться гра, і рішення такі не дуже топ. Зробили, що могли. Тепер дивись, наш наступний блок – це звернення до глядача, це як вільний мікрофон. Тут ти можеш зазначити щось, знову ж таки, стосовно нашої теми, або навпаки не нашої теми. Можеш сміливо казати що завгодно, що хочеш донести до глядача, можливо, якісь наболівші моменти, або згадуючи досвід, що тобі прилітало в Твіттері за те, що The Last of Us не той вийшов, або Діабло не такий. По-перше, друзі,
Не хейтіть, будь ласка, жодні ігри взагалі. Вони так важко робляться, ви собі уявити не можете. Інколи їх роблять 7 днів в тиждень, цілі місяці. Тому, якщо продукти вийшли, можливо, не надлежачої якості для вас, неналежної якості для вас, це не значить, що на неї там забили, чи це все комерція. Ігри робляться з любов'ю, повірте мені, причому з дуже великою. І з приводу не бійтеся ваших мрій, якщо ви бажаєте увірватися в ігрову індустрію, вона налічує сотні і сотні різних професій і напрямів, в яких ви можете бути корисним. Якщо вам подобається управління і менеджмент, ви можете стати проджект-менеджером, продюсером, ви навіть можете піти дійсно в геймдизайн. Якщо вам подобається проектувати гру, геймдизайн – це ваше, левел-дизайн – це ваше. Якщо вам подобається художка, наприклад, ви можете піти стати 2D, 3D-художником, концептором. Справа в тому, що просто не бійтеся ніколи своїх мрій. І завжди можна чомусь навчитися, завжди можна увірватися. Не бійтеся пробувати робити свої продукти, навіть якщо ви вважаєте, що це повна фігня. Тому що я вам, можливо, відкрию таємницю, але на ігрових проєктах, будь-то 5 людей, будь-то 100 людей, завжди, коли ігра релізиться, арт-директор, наприклад, вважає, що це недовершений продукт, завжди так є. Ігри – це мистецтво, тому у ньому ніколи немає верхньої планки, немає тої стелі, до якої ти можеш упертися в художніх і якихось рішеннях. Тому доєднуйтесь. Супер. Дуже дякую тобі. Прошу. І фінальна частина – це, як завжди, подаруночок, за те, що ти пам'ятав про наше спілкування. Да, ми підкупаємо гостей. Ось, продався за чашку Metal Gear Solid. Топ! Та ви що? Ось, да. Дякую велике. Боже. Дуже дякую, що долучився до сейшену. Я чесно вам скажу, друзі, не орієнтувався взагалі в цій професії. Коли мені написали, слухай, давай поспілкуємося про продюсера, такий, what? І ми вже максимально про всіх говорили. Але дуже дякую, що ти пояснив за цю професію. Я впевнений, глядачу було цікаво. Тож, друзі, якщо у вас є додаткові питання або уточнення, ми могли, до речі, не за всі теми поговорити. Трошки маленький час у нас на сейшн. Обов'язково залишайте свій коментар під відео або пишіть в Твіттері, поспілкуємося та більш детально поговоримо про професію та досвід.